Отже, британсько-голландська компанія Royal Dutch Shell відсьогодні отримала всі юридичні права на роботи в Україні, а саме розвідку і видобуток газу у виснажених і діючих свердловинах. Відповідна угода підписана в Гаазі в присутності прем'єр-міністра Миколи Азарова. Працюватиме Shell на Юзівському родовищі газу. Спочатку інвестує в розвідку 500 мільйонів доларів. В цілому проект оцінюють у 10 мільярдів. За прогнозами фахівців, вільний газ Україна зможе отримувати вже наступного року. Спочатку пробурять 15 розвідувальних свердловин, і лише після цього можна точно прогнозувати обсяги палива на цій ділянці. Микола Азаров наголосив на великій зацікавленості України в американських технологіях видобутку газу на виснажених родовищах. Прем'єр нагадав, що країна свого часу видобувала майже 40 мільярдів кубів блакитного палива, і на сьогодні у нас є родовища, які можна і треба реабілітувати. З Нідерландів передає Ольга Чайко. Прем'єр приїхав по енергетичну незалежність. Хоч у самій Голландії поступово переходять на альтернативну енергію, та саме тут розробляють новітні технології розвідки і видобування нафти та газу. У самому центрі Гааги – офіс Royal Dutch Shell. Усі будинки на цій вулиці належать Royal Dutch Shell. Цей гігант вважається чи не найбільшою компанією у світі. Royal Dutch Shell розвідує та видобуває газ у 90 країнах. І українські урядовці сподіваються, що саме Shell допоможе Україні здобути енергетичну незалежність. Торік у Давосі з президентом Shell домовилась розробляти Юзівське родовище. Та саме угода про операційну діяльність, яку сьогодні підписала у присутності прем'єра, дає старт початку робіт. За останні два тижні нам разом вдалося вирішити дуже багато надзвичайно складних питань. І я вірю, якщо ми і надалі так плідно працюватимемо, на нас чекає блискуче майбутнє. Примірно в 2015 році компанія Shell вже буде добувати на Україні значительні об'єми газу. Ми впевнені, що, во-первых, ми на правильному путі, що соглашення відповідає нашим національним інтересам. Запаси на Юзівському родовищі поки оцінюють у 3,5 мільйона кубів, а Shell щороку розраховує видобувати 10-15 мільярдів кубів газу. Його ділитимуть навпіл із українцями. Та перші два роки на ділянці працюватимуть геологи. Взагалі інвестування в промислову розробку і побудову комунікацій на Юзівській площі приблизно оцінюється, за даними Royal Dutch Shell, а також це відмічено в угоді, близько 10 мільярдів доларів. Загалом проект оцінюють у 10 мільярдів, а чиновники сподіваються, що до 2020 року Україна повністю використовуватиме газ власного виробництва. З Голландії Ольга Чайко, Олександр Чесноков, «Факти ICTV».